Напередодні річниці Революції Гідності депутати Львівської обласної ради розглянули низку питань щодо соціального забезпечення сімей загиблих героїв Майдану. Так, хвилиною мовчання у Львівській обласній раді вшанували героїв Небесної Сотні. Окрім цього, депутати вимагають у президента присвоєння звання Герой України полеглим учасникам Революції Гідності. Одним з аспектів даного лишнього є саме отримання пільг сім'ям загиблих. І зрозуміло, що один з варіантів даного отримання – це є надання звання Герою України. Якщо уряд почує обласну раду, родини героїв будуть звільнені від сплати за комунальні послуги. Окрім цього, депутати вимагають таки встановити особи беркутівців, які причепні до вбивств. Для цього обранці вимагають провести першочергову атестацію працівників спеціального батальйону міліції, в який і реформували беркут. Біля 300 осіб, півтора сотні з яких знаходилися у відрядженні і в так званому другому відрядженні вони перебували під час події 18-21 лютого. Того на Майдані. Цих осіб ще треба обов'язково встановити, записати це в їхні особові справи, бо таким чином ці особи підпадають під закон про люстрацію. Також на сесії голова облради прозвітував про діяльність 2013 року. Роботу ради визнано задовільною. Петро Колодій пригадує, що в минулому році основна робота органу була зосереджена на боротьбу з режимом, а зараз діяльність ради необхідно скерувати у бік реформ. Ми стоїмо на порозі реформ і думаю, що багато сьогодні потрібно зробити Львівській обласної ради, аби долучитися до цих реформ, аби бути готовою перейти в новий етап, в етап децентралізації. За 4 пленарні засідання депутати розглянули 81 питання. Вже на наступній сесії обіцяють обрати першого заступника голови. Христина Юрик, Олексій Музика. Тема дня на Львів ТВ. Одразу два пікети під стінами обласної ради. Вдруге прийшли батьки дітей школи-інтернату номер 102, які й досі не знають, чи виселять їхніх дітей з будинку, де вони навчаються, та чи переїде у це приміщення новостворений літературний музей. Ми до сих пор не знаємо ні рішення, ні... Ми прийшли захистити наш інтернат, захистити наших дітей. На сесії опісля довгих дискусій депутатів рішення про створення літературного музею таки приймають. За 73 рішення прийняте. Радіє перемозі автор проекту Роман Лубківський. Львівський літературний музей від сьогоднішнього дня вже запрацював. Літературному музею бути та не у приміщенні школи, ще раз запевняє голова Львівської обласної ради Петро Колодій. Прошу пряму мову. Ми маємо дітей, яких ми не маємо куди переселити. Тому жодним чином сьогодні мову про те, що музей буде там, таке питання не стоїть. Мови про відселення дітей і не може бути загалом. Інший пікет під стіни облради прийшли працівники Жидачівського целюлозного заводу. Одні півроку без зарплати, інших взагалі скорочують. Безробіття торкнулось і сім'ї пана Ігоря. Двоє дітей, дорослих є хлопців. Ну, один працював на комбінаті, скоротили, бо скорочення велике йшло. Так що зараз нема на що жити, нема комунальні заплатити комунальні послуги. Целюлозно-паперова продукція необхідна на українському ринку, запевняє Михайло Титикало. Депутат Львівської облради впевнений, занепад заводу – бездіяльність керівництва. Зараз у підприємства просто немає коштів. Пан Коломойський від цього питання відсторонився, віддавши це питання на вирішення Бродському, а Бродський, як казати, не справився. Уже завтра працівники заводу страйкуватимуть безпосередньо у Жидачеві, бо хочуть повернути підприємство у державну власність. Мар'яна Сич, Віталій Дмитерко. Тема дня на Львів ТВ. 3000 гривень – стільки коштує телефонний дзвінок від шахраїв. Саме на таку суму обікрали платіжну картку львів'янки псевдопрацівники Приватбанку. Фотографія мого плаття, що досі на сайті, продавали його за 3800, виходить
3000 втратили. Львів'янка Христина вирішила продати платі через інтернет. Дівчина каже, покупець у павутині знайшовся одразу. Чоловік ні хвилини не зволікав і запропонував швидко оплатити покупку. Про те, що кошти таки надійшли, Христину телефоном повідомив начебто представник Приватбанку. Та щоб їх отримати, попросив підійти до банкомату. Він сказав, що я повинна підійти до банкомату Приватбанк. Він мені скаже, що натиснути і що я повинна зробити для того, щоб ці гроші з віртуального рахунку перейшли на мій. Мені в банку сказали, щоб я не хвилювалась, тобто це все буде окремим рахунком зараховано, я ці кошти зможу зняти. Та на картку довгоочікувані гроші таки не надійшли. Тільки тоді дівчина зрозуміла, потрапила до рук аферистів. Представники справді Приватбанку заявляють, це були шахраї, та радять клієнтам бути обачними. Треба пам'ятати, основне право фінансової безпеки – те, що працівники банку в телефонному режимі не питають клієнта конфіденційні дані. Міліціянти ж б'ють на сполох. На гачок аферистів щодня потрапляє все більше людей. І все тому, що більшість ошуканих не звертається до правоохоронців. Відтак винних ніхто не карає. Досить нелегко їх шукати, тим паче вони розуміють, що їх шукають вже не один день. Але чим швидше людина звернеться в міліцію, тим простіше нам буде її знайти. Юристи ж відзначають, якщо правоохоронцям таки пощастить впіймати онлайн-зловмисників, закон підготував для них суворе покарання, а це від 3 до 12 років ув'язнення. Христина Величанська, Василь Скопик, тема дня на Львів ТБ. Маєш бізнес-ідею, яка б зробила твоє місто не лише багатшим, а й зручнішим, тобі її допоможуть реалізувати в єдиному у Львові IT-бізнес-інкубаторі. Цікаві проекти в організації поетапно втілюють в життя. Для програміста Ярослава офіс стартап-депат IT-бізнес-осередку вже третій місяць, немов другий дім. Він розробляє мобільний додаток, який стане в пригоді водіям. Тут йому надають усі необхідні консультації, робоче місце та вчать, як перетворити ідею в бізнес. От ми вибираємо паркінг, вибираємо нашу машину, вибираємо зону. В даному випадку це в нас Іспанія, це робоча версія, яка працює в Іспанії. Вибираємо час, на який ми паркуємося, і оплачуємо. Все, ми успішно запарковані. Ідея Ярослава зацікавила й міського голову. Керманич міста з розробниками уже встигли домовитися. Що робите, на чим працюєте? Як всі, програмуємо. Коли продаєш програмний продукт там в одному форматі, це одна ціна, а коли це вже буде як працюючий програмний продукт, це буде більше вигоди. Сюди приходять не лише носії ідей, а й ті, хто уже їх реалізував. Це перші кроки, які повинен зробити підприємець. Проаналізувати ринок, подивитися, чи є в нього конкуренти, подивитися, чи в нього є комплексно розбудована бізнес-модель. Якщо в нього цього немає, ми йому допомагаємо це зробити. Це люди, які приходять самі, вони шукають партнерів в команду, вони шукають зворотнього зв'язку по своїй ідеї, вони шукають якихось цікавих людей, з ким би можна було проводити вільний час. Чиновники кажуть, більше реалізованих проєктів – багатше місто. Чим більшої кількості людей ми сьогодні надамо тут допомогу, тим кращою буде наша структура економіки завтра. Там у нас буде багато високотехнологічного бізнесу, IT-компаній, в яких працюють сучасні спеціалісти з хорошими зарплатами, відповідно, це відобразиться на податках. Нині усі проекти організацією ще до кінця не реалізовані, оскільки осередку ще немає й року, а для успішного просування створеного продукту потрібно не менше двох. Тетяна Дієк, Руслан Ковалюк, тема дня на Львів ТВ. Бажаючи солодкої перемоги та миру, львівські школярі підготували сюрприз для військових в зоні АТО. Шоколадка та символічний голуб миру. Ось такий джентльменський набір від львівських школярів для вояків. Такий подарунок підготував і шестикласник Андрій. Хлопчик каже, що і сам поїхав би захищати свою країну, але ще поки мусить вчитися у школі. Я б міг брати автомат і вже відстоювати свою батьківщину. Я слова Тараса Шевченка напишу. Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. З вами сила за вас правда і воля святая. До дітлахів завітали військові. Зізнаються, що таким побажанням розчулені ледь не до сліз. Вони за те, що захищаєте нас. Бійці пообіцяли передати саморобних птахів миру для своїх побратимів на фронт вже наступного тижня. Підтримка дітей, коли все чорне, коли все темне і малюнок то жовто-синім прапором, якийсь малюночок або той голуб, то він підняття духу, це все просто перекриває. Побажання школяриків зачитує їхня вчителька. Каже, що навіть не очікувала таких дорослих слів від своїх учнів. Я дуже сильно дякую вам за те, що ви захищаєте нашу рідну землю.
Я тільки мрію почути, що в Україні все гаразд, що немає тої страшної війни, підлості та зради. Дякуємо! Олена Ровенчук, Василь Скопик, «Тема дня».